Микола Герасименко – один з українців, визволених з полону бойовиків, проходить обстеження у військовому шпиталі в Києві. За майже 3 роки неволі його організм виснажився. Турбують головний біль та спина, через що важко ходити. Медики намагаються встановити діагноз. У заручники Микола Герасименко, боєць окремого мотопіхотного батальйону «Кривбас», потрапив у лютому 2015 року неподалік Дебальцевого. Спочатку його утримували так звані донські козаки. Через 2,5 місяці його перевели в Донецьк, де він перебував у підвалі колишньої будівлі СБУ. Є болі, все, і головні, і спинні, і, в общем, як я говорив вже і раніше, вони мене зламали, ну, внутрішня душа моя не зламалась. Ми жили в підвалі, де ми не знали, чи день, чи ніч на вулиці, і жили ми на поддонах, постелених тряпками. Отаке у нас було чоловічське їхнє відношення.